Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні піде мова про ужину малину Букінгем Тайбері. Це гібрид малини і ужини. І ось такі ягідки. Сьогодні 26 червня і достигли такі ягідки. Є ще просто тайбері. Чим вони відрізняються? Кажуть, що тайбері мають більш кращі смакові якості, більш солодша, з цукерковим присмаком, не знаю. Але вона має шипи. Шипи по всій довжині. Невеличкі, але має. Але якщо підобрювати цю ужину Букінгем Тайбері калійними добривами або настоєм із золи, то проблему цю можна вирішити. Хоча я не помітила такої великої кислоти. Вона схожа на малину. Смачна. Дуже врожайна. Потребує шпалери, підтримки. І ось такі гарні ягідки. Ранній сорт. Безпроблемний. Рекомендую. Дивіться. Величиною вони до 5 см. Солодко-кислі і чимось схожі на малину. Але різниця в тому, що при відриві, дивіться, отак, плодоніжка залишається у ягідки. Зараз я покажу порівнянні з малиною, яка величина цієї ужини. Це ягідка солодка з маленькою кислинкою, смачна. Якщо 2-3 дні полежить вдома, вона набирає свої ароматні смакові якості. Дуже гарна ягідка. Але її потрібно висаджувати у невеликому затіненні, тому що вона може підпікатися. Зараз вам покажу ягідки підпечені. Ось, дивіться, оце підпечені ягідки, бачите, на сонці лежали. Але тут другу половину дня тінь, і тому їй подобається. Але от, ось, бачите, як підпеклись ягідки. Дивіться, який врожай, а яка величина ягід. Смакота. Дуже гарні ягоди. І на смак смачні. Ось такі довгі-довгі мають пагони. Це безшипний сорт. Ось такі. Ось. Довгі пагони має. А дивіться, який врожай. Ось так. Ось такі гарні ягоди. Тут дозрілі ягоди, ось така ягода сама-сама бордова, смачна. А ось ще квіточки, ще на починають тільки зав'язуватися. Невибагливий сорт, не поливався, не піддобрювався, а ось скільки ягід зав'язав. Рекомендую всім. Тайбері Букінгем. Немає шипів, дозріває рано. Сьогодні 26 червня, а дозріли перші ягідки 22 червня. Дивіться, як малина. Зараз покажу різницю між малиною. Вимагає підв'язки, тому що стебла ось такі стелються. Ось так. Але можна і так положити. Тут солому підстелити і буде дуже гарно, якщо у вас є місце лишнє, звичайно. А ось це малина феномен. Дивіться, які гарні ягідки. Здається, вони такі великі. І ось так обриваються. Отак можна зірвати ягідку. Бачите? І залишилось. І серединки не залишилось. Всередині, бачите, пустота. А ось ягідка ужину малини. Тут залишилась серединка.
І дивіться, яка різниця. Бачите? Ягідка така бордова, вже не малини. А це ягідка феномен. Малина феномен. І ще одна ожина малина. Гляньте, які гарні, блискучі ягідки з бордовим відтінком. Бачите? А на смак зараз я вам скажу. Так, спробуємо ожину малину на смак. Ось цю ягідку гарну. Солодка. З маленькою кислинкою. І феномен. Феномен більш такий має малиновий присмак. Але так само солодка з маленькою кислинкою. Що я можу сказати? Вирощуйте і малину, і ожину малину. Оце ожину малина, оце малина феномен. Тайбери Букінген. Більш м'якша ожину малина. Малина більш твердіша. Транспортабельність більш у малини краще. Тайбери більш м'якша. Але смакові якості, мені здається, схожі. Дивіться, яка гарна на колір. Ожина малина. Підписуйтесь на мій канал, у мене ще буде багато чого цікавого. До побачення!